Чи ви бачили, можливо, чули, що Байден вирішив не брати участь у президентських виборах у Штатах? Як відреагували на це? Це гарна новина. Чому? Бо я думаю, що у України буде більше підтримки. Чесно кажучи, навіть не знаю. Зараз така важка ситуація. Якщо він зніме нашу свою кандидатуру, я думаю, це дуже погано на нас вплине, на Чому? Нашу ситуацію. Ну, мені здається, що Трамп не дуже за нас радіє і за нашу перемогу. Тому це буде, мабуть, не дуже добре для нас. Байден показав себе як не дуже рішучий кандидат, як не дуже рішучий президент. Можливо, ця нова кандидатка буде більш україноцентристською, якщо можна так сказати. Ось, ну, а в політику Трампа я не дуже вірю, якщо чесно. Я вважаю, що вік є вік, і потрібно розуміти, коли час все ж таки відпустити і піти, і дати дорогу тим, хто, в принципі, більш молодий і розуміється в сучасній політиці. От, тому, в принципі, цілком підтримую і не розумію, якщо чесно, чому це не було зроблено раніше. Я вважаю, що це майже ніяк не вплине на Україну і на підтримку України. Тому що американський політикум – це не тільки президент. Не тільки президент. Є Конгрес, є Сенат, є люди, які допомагали Україні в будь-якому президенті, при будь-яких демократах або республіканцях і так далі. Можливо, буде якесь коригування, а взагалом, то я вважаю, що суттєвих змін не буде. Я в американську політику і не знаю, і не вмішуюся, я в свою не вмішуюсь в політику. На Україну тільки Бог вплине. Ця страна непредсказуема. Людина досить в літах і, на жаль, попри те, що він може володіти якоюсь мудрістю, якимись знаннями, експертністю в сфері політики, очевидно, його стан здоров'я трішки зіграв не на руку йому в плані його іміджу на політичній арені. Тому, напевне, це мудре рішення. Я чудово розумію, що того, кого він обрав замість себе Байден, вона не виграє вибори. Ну і нам буде, ну, та ми побачимо, що буде з тим Трампом. Можливо, він щось і зробить, але не факт, що це буде нам плюс. От як пересічний громадянин України, думаю, що він правильно зробив. Тобто це треба було раніше трошки зробити. Я вважаю, що правильно, але от кого він висине, сама партія на вибори, це ще питання. Тяжко сказати, як нам буде, але я думаю, що це правильне рішення. Це добре, що він пішов, тому що потрібно було когось замінити, тому що він не буде президентом точно, а нам потрібно, щоб був хтось від демократів. Ось, розумієте? І проблема в тому, що якщо б він пішов раніше, тоді, можливо, в демократів був би шанс прийти. Але, на жаль, як ви бачите, республіканці перемагають і переможуть, як я розумію. Кажуть, кого він видвинув місто себе, вона вроде за нас. Ще з 14-го року я сьогодні по телебаченню бачила. А так, ну, хто знає, подивимось. Не знаю, Трамп там каже, що щось він нам поможе, ну, в мене сумніви. Не знаю, ну, треба якось добивати тих падлюк, звиняйте, на Україну понад усе. Я думаю, це покаже лише час, як вплине на Україну, тому що вони можуть перед виборами говорити інше, а в результаті виборів будуть зовсім інші рішення. В принципі, мені здається, що це не кардинально позначиться на нашій долі. А чому? Ну, тому що вплив Америки на світову політику, мені видається, перебільшеним. Побачимо, це їх вибір, зрештою, демократичний, їх право.